Отже, станом на зараз 14 загиблих. Не так давно ми деблокували тіло ще однієї людини. Загалом від ДСНС залучено 36 одиниць техніки та 148 осіб особового складу і 2 кінологічні розрахунки. Зараз можу сказати, що маємо ліквідувати наслідки цієї події до кінця доби. Говорити, скільки людей залишилося під завалами, на даний час ми не можемо. Загалом евакуйовано з цього будинку 70 осіб. І на дану годину більше ніж 60 людей отримали психологічну допомогу від наших психологів.